пожежа спалахнула у двоповерховому будинку міста Дубна. Став горіти дах. На першому поверсі у цей час спокійно спав чоловік. Сусіди помітили вогонь, зателефонували на 101. На першому поверсі в одній з кімнат відразу було виявлено на дивані напівпритомного чоловіка, який через травму ноги самостійно не міг вийти із задимленого помешкання. Його швидко вивели на свіже повітря, надали йому першу домедичну допомогу та передали працівникам швидкої медичної допомоги за допомогою водяних стволів. Ліквідували пожежу. Внаслідок пожежі було знищено покрівлю будинку, коридор, дві кімнати та речі домашнього вжитку. Ну, наразі причина виникнення пожежі та обсяги матеріальних збитків з'ясовується фахівцями.